Великі надії на новий сезон. Театр музичної комедії готовий повернутися до свого глядача. 75-й ювілейний сезон «Мускомедія» відкриває виставою «Біла акація». А незабаром колектив розпочне репетиції спектаклю «12 стільців». За романом Іллі Ільфа та Євгена Петрова. Його ми побачимо в жовтні цього року. На основній сцені «Мускомедії» на майданчику літнього театру покажуть постановки, що вже полюбилися одеситам. Крім того, на честь ювілею в театрі готують концерт програму і оновлення музейної експозиції. Що ви від неї хочете? Вона ж зовсім дівчинка, що вона розуміє в житті? Ведь життя – це життя, а жених – це жених. Разве не так? І в самом деле, якщо у мене є жених, я що, не можу ні з ким слово сказати? Абсурд, повний абсурд. Літом 8 спектаклів в Городському саду. Площадка, яку ми в прошлом году відкрили, благодаря нам вона, в общем, стала опять театром. І от ми збираємося і будем там работать, показывать наши спектакли. Это Сильва, моя жена Лгунья, тетка Черлей, Моисей. Мы хотим работать там, дай бог, чтобы нам не мешала погода. В прошлом году мы не отменили ни одного спектакля. Будем надеяться, что и в этом году благодаря нам будет хорошая погода.